Кожен день ми маємо чимось приходити сюди. Кожен день маємо чимось удзельничати у Євхаристії, споживати тіло нашого Пана і тіло кров, слухати Його Слово. Кожен день. Але як показує речовість, ми можемо так ходити днями, тижнями, місяцями, годами і увогуле не перемінятися. Увогуле не перемінятися.
Те самі клопоти, те самі проблеми, те самі ситуації, в які ми уваходимо з охоти, хоча ми відповідаємо самі, що це небезпека для нас. То що робити? Сьогоднішня літургія слова дає нам надію в нашій ситуації, в такій ситуації. То, що ми этого не бачимо, коли ми не відчуваємо, коли нам видається, що ми такі і помремо, Бог дає свою надежду і каже, все буде зовсім інакше. Тому що есть я, тому що есть я усемогутний, і я переміняю, і я збавляю. І навіть коли ми не бачимо, Він день бачить. Сьогодні, під час Святої Євхаристії, я буду молитися о Божьем благословенні і благословенні для Валентина. З нагоди його дня народження. А на початку в этой Євхаристії перепросимо Пана за нашу слабость і невинность, і грехи. Сповідаюся Богу Всемогутному и вам, братья и сестры, что згрішили мені думкою, словом, учинком і занепанням. Моя вина, моя вельми велика вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Всемогутній, і відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала лише Богу.
Может, и блукающим показываешь светло Твоей правды, ко мне не могли вернуться на добрую дорогу. Да поможем всем христианам откинуть то, что суперечность ихней веры, да имкнуться до того, до чего Ты их покликал. Распада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и благодарит в едности Духа Святого, Бог прозу все веки вечные. Читание книги пророка Исаии. Так Азапат. Подобно як дождь и снег падает с неба, туди не вертается, а лепоет землю и робит ее уродливой, и она родит, и приносит консебелю и хлеб для того, кто есть. Так и слово мое, якое выходит из уст моих, не верните на меня бездомно, пока не исполните то, что я хотел, и с поспехом не досягнет того, для чего я послал его. В это слово Божие. Землям пала добрую землю и принесла плод. Землям пала добрую землю и принесла плод. Ты наведаешь землю и насыщаешь вигацю, що дає збагачаєш, Боже, поток наповнений водою, ти вирощаєш збожа. Землю блага добрую землю і принесла напоює борозни вирав нам співи, розмягчив я є дождями, благословил я є рослинность. Землю добрую землю и принесла венчаешь ласкавостью своей, стежки Твои струменятся лугом, струменясь на паши у пустыни, а взгорки подперезаются радостью. Землю добрую землю и принесла плод. Луги охраняются остатки, долины покрываются збожем, ускликают яны и спявают. Землю добрую землю и принесла плод. Читание послания святого апостола Павла до Римлян. Браты, думаю, что терпение теперешнего часу неходное той славы, яка повинна виявиться у нас. Тому що надія створення чекає відкриття Сина Божого. Створення покорилося марності недоброхотного, але про того, хто покорив його, у надії, що і само створення визволено буде з неволі
буде жить навеки. Читание Святого Евангелия по Матфея. У той день Иисус вышел с дому и сел к нему. И собралось около его множество народу, так что и он вошел в човен и сел, а весь народ стоял на березе. И Шмат говорил им у приповестях, кажучи: «Вось вышел сеять сеять. И коли он сеял, одни зерни упали при дороге, и налетели птушки и поклевали. Другие упали на каменистое место, где не было шмат глебы, и одразу проросли, бо земля была неглубокая. Коли же взошло солнце, и они завяли из-за того, что не имели корнев засох. Іншие зернята упали у терни, и выросли терни, и заглушили. А еще іншие упали на добрую землю и принесли плен. Одно 100 разов, другое 60, а іншее 30. Хто має уші, нехай слухає. Гето слово Бога. Я вижу, что это Евангелие, прощение, да? Прощение слова. Это одно из наибольших знайомих Евангелій. Я його чую доволі часто, на протягу одного года. И сегодня, разважаючи над этим словом, я не хотел бы затрудниваться над этим хлебами, теми, что здоровье зеркальной, а затриматься над самым факте сеять. Вось вышел сеять. Тебе то сеять, где легче земля зажжена. Поколи предал, не сыпал легче земли и больше его на добрую глебу, а на ту глебу, где некая древная, некая каменистая, не сеял бы. Сеять выходит и просто сеять. Усюди сеять. Десяти зерни трапляя, разу прорастает. 10 не прорастает в огне, а 10 дает плен. Але речаїсність такая, что там, где зерня дало плен, 100 разів больше, с одним разом можно дать плен только в 30 разів больше, або в огне не прорасти. Але сеять выходит и сеять, незалежно от усього іншого. Кожен день ми слухаємо Слово. Кожен день маємо можливість. А сьогодні у еру інтернету ми ввогуле можемо кожну хвилину Слово. Хопить тільки у Фейсбуці, там, підписатися на пару таких релігійних сторонок, або ВКонтакте, або в Твиттере, и тебе будут слать там, и на вот сегодня и на вот смс-ку может отправиться Словом Божьим. Не можешь вывести в интернет, попросись, и тебе будет на вот смс-ке просто присылать. Сегодня словом можно кормиться каждую годину. И мы вельми часто сустракаем это слово. Але, слава Богу, есть факт того, что до споведи ходим, черги до споведи не зменшаются. И бачим в своем житті, что грехи наши такие же самые, больше. С большим и меньшим постиком, но такие же самые. И мы ходим до этой споведи и жадаем переменить себя, але ничего не изменяется.
Czasami nawet może nas od dobrych taka istotna być, bo no może przychodzić i tak все одно to jest samo. Ale siebie wychodzić i siebie. Jak сказав сьогодні пророк Ісаї, нічого не здарається в цьому житті без дозволу наказу Пана, і нічого не здарається безкорисно. І це слово, яке ми чуємо, навіть коли ми стомлені, навіть коли ми наші голови зайняті більш важливими речами, клопотами, здареннями, ситуаціями, переживаннями, слово і так сіється у наших серцях. І так воно зашивається і там знаходиться. І навіть коли сьогодні серце наше не здольне прийняти це слово так, як його треба було прийняти, то ніхто не може сказати впевнено, що завтра нічого не зміниться. Бо слово дійничає. Бо слово дійничає весь час. Так як сьогодні буде пригожий приклад пророка Ісаї. Подобно як дощ і сніг падає з неба, ой, землю и робить ее родливой, и она родит и приносит твой хлеб для того, кто есть, так и слово Божие. Навіть коли сьогодні я у своєму житті не зауважаю ніяких перемін. Слово, яке сказали, я його почув, послухав, вийшов і знову накинувся мої проблеми, мої праці, моє життя, моя речовісність, то і так слово вже було засіяне у твоє серце. Недавно чув такий приклад про пальмовий камінь. Коли був оазис, і там росла пальма, прийшов чоловік, який своїм серцем жадав зробити зло і пожадав знищити цю пальму, взяв камінь і положив на її зверху. І пішов. І цей камінь не дозволяв пальмі рости, бо був конкретним тяжаром, який її пригнітав до землі. І пальма почала пускати корені, як шукати, за що вчепитися, як утриматися. І пускала так корені, аж вона дійшла до води, з якою почала рости. І в певному моменті, через кілька років, коли знову чоловік вернувся і захотів бачити те, що знищив, замість засохлого дерева бачив пригожу, моцну пальму, яка казала йому камінь, сказала: дякую тобі, чоловік, бо твій камінь зробив мені моцно. Слово сіється у твоєму серці. І коли сьогодні ти не бачиш плодов, ти не бачиш ростков на хлібі твого серця, то це значить, що нічого немає. Може, десь там є корні, які проростають, для того, як умацуватися. Спочатку повинен вирости корінь, а тільки після сама рослина. Інакше рослина засохне, інакше не буде сил, як триматися. Сеять сеє кожен день, кожну хвилину. І може сьогодні він знову зашиває у твоє серце слово і знову мацовує корінь, як у певному часі воно приросло. Нічого не збирається в цьому світі надарма. А тим більше слово Пана, яке падає на глибу нашого серця, і воно увесь час працює. И сегодняшнее слово – это слово надежды, слово отваги. Не бойся, бо Божие Слово прорастет так само в твоем сердце. Бо Божие Слово так само в твоем сердце знайде можливість прорасти, как дать свои плоды. Только ты повинен иметь терпеливость, как этого дождаться.
Пабудзе той момант, асаблівы момант, калі плады будуць вывезены. І можа увесь гэты час усё рыхтуецца дзеля таго, каб у той момант, дзякуючы гэтым пладам слова, ты быў падтрыманы. Ніхто не ведае, што будзе заўтра, праз хвіліну ці праз гадзіну. Таму будь цярплівы. Таму май цярплівасць у сваім сэрцы, бо Бог зробіць сваю справу. Толькі будь на яго адкрыты. І Ён сваю справу напэўна зробіць. І гэта добрая навіна не толькі для нас, но і для ўсіх іншых. Калі ў твоім жыцці ёсць такая сітуацыя, калі нехта патрабуе гэтага слова, але яго не прымае, то май надзею, што слово засеянае калі-небудзь прарасце. Не сёння, не заўтра, і не праз месяц, праз гады, праз дзесяцігоддзя, але не прарасце. Ён дасць свой плод. Толькі трэба быць цярплівым і мець надзею. А теперь повстанем, вызнаем нашу веру. Веру в один Бог, Отца Всемогущего, Створителя неба и земли, всего вашего и не вашего, и в единого Pana Иисуса Христа, Сына Божьего Единородного, за Отца народного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого Святла, Бога соправленного от Бога соправленного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталось. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, взошел с неба, и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтских Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес по водной Писанию, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якого разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв про пророков. Веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и шагаю по страшению момента и життя вечного в будущем свете. Аминь. До Бога Отца, якому мы вызнали нашу веру, с доверием вознесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за святый костел, как Йордана показывал свету сохранный сенс Христового служения. Тебе просим. Молимся за святого Отца, а так само за всех бискупов и пресвитеров, как Бог освячал и умацовывал их в обвящении Евангелия. Тебе просим. Молимся за керівников держав, как они мудро выражали існуючие политичные и экономичные проблемы. Тебе просим. Молимся за тех, кто не приймає Христа, как они поверили у Его и знайшли у Его навченні откази на питання, які їх непокоять. Тебе просим. Молимся за тех, кто опинився у тяжким матеріальним чи духовним становищем, как они отримали доброзичливую и бескорыстливую допомогу от родных и сябров. Тебе просим. Молимся о Божьем благословении и ласконавертании для Валентина. Тебе просим. Молимся за нас, удельников этой наисвятейшей офиары, как сегодняшняя встреча с Христом наполнила нас радостью и спокойствием.
Твоє. Тебе просим. Выслухай нас. Просим Тебя, Пане, выслухай наши молитвы и наполни нас дарами Твоей безмежной любови. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, братья и сестры, ко мою и вашу отряду принял Бог Отец Всемогущий. Нехай вам Бог время наше Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, от самого многолетия и всему Престолу Святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары Своего Костола, перемени их в духовный посилок для Твоих верных, как примаючи Его, яны взрастали в святости, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим. Угору сердце. Слушай мне до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче, усемагутны вечны Божа. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны свет, і ўсё, што яго напаўняе, каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе ў Тваіх справах праз Хрыста Пана нашага. Таму з усімі анёламі і мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вершине, благословенный Бог, кто приходит в имя Пана. Госанна на вершине. Сапраўды, Боже, Ты святы і справядліва хвалі Себе ўсё Твое стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага, Езуса Христа, дзейсную моцою Духа Святого, Ты ўсё оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, каб от сходу сонца и до заходу складаў імені Твайго чыстую ахвяру. Таму еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос воскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане.
Освяти мощью Духа Твоего гэтые дары, які мы принесли Тебе на отвяру, как стали сеяны телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказал здесь снять гэту таємницю. Мою на тую ночь, коли был выдан, взял хлеб и, подяку Тебе складаючи, благословил, ломал и раздавал своим ученикам, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага усе, бо гэта ёсць тело моё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері взяв келих і, подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з яго всі, бо гэта ёсць келих крові моєї, нового і вечного заповіту, який за вас і за многих буде пролита для відпущення грехов. Гэта чините на мою пам'ять». Гэта великая таємниця Тебе. Обещаем смерть Твою, Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твое присягание. Пані, вспоминаючи збавшую муку Твоего Сина, а так само Його судовне воскресіння в небо вшесті, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела и прими Его як ахвяру, якою Ты пожадал быть милостивым. Дозволь, как мы, взмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром на Тебе, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими, найперш Найсвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом, ее обратником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святым Франтишком и усими святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе усьому свету супокой и избавление. Будь ласкав умазывать у веры и любови костел Твой, який перегримує на землі. Со слугой Твоим, папом нашим Франтишком, біскупом нашим Тадеушем, с усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьба в гэтай сім'ї, якая по Твоей волі стоїть перед Тобою. О добрий Отче, ласкаво з'єднай з Тобою усіх розсіяних по світі дітей Твоїх. Наших померлих братов и сестер и усіх, хто у ласці Твоєї дійшов з гэтага свету, милостиво прийми в благодатство Твое, где и мы сподяемся быть, как разом с ними завсюди радоваться Твоей хвале, праз Христа, Пана нашего, праз якого одорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошла и хвала, праз уселя и вечная.
отримали ми Духа Святого, який нас учинил детьми Божьими, там во сне говоримся казать. Отче наш, который воскурение, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земли. Хлеба нашего содомного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всякого злого, дай ласково спокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсюду вольны от греху, и захованы всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и приз избавца нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христос, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, избавляй на грехи наши, а недоверу костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его спокоем и едностью, яки живешь и благодаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсюду будет с вами. Передайте ближним знак спокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на собі грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Його. Как ты пришел до меня, а я скажи кроткие слова, и будь оздоровлена душа моя. Хто споживає тіло моє і п'є кров мою, триває по мені, і я у ній.
Твоими дарами просим Тебе, Боже, как дякуючи уділу велетим сохранимся, у нас возрастав плену збавлення, раз Христа Пана нашого. Великий дякую усім за молитву, за пирование, за плохо, за прибирание каплицы и за стирку костюмной биолизны, за все супольне добро, яке робить на користь нашій парафіяльній сім'ї. Дякую за всі ахвяри, на будову і за іншого стипендії. Порядок тижня. У середу 15 липня свято святого Бонавентури, біскупа і доктора Костьола. У четвер, 16 липня, успоминной святейшей Панны Марии с горы Кармель. Запрошаємо до молитви о Божьем натхненні для мостака Валер'яна Янушкевича, який зараз працює над внутрішнім оздобленням нашої святині. Долучитися до молитви у нашій каплиці можна через YouTube-канал. У неділю у 10:18 на протягу тижня, свята Мша у 19 завтра в понеділок. Наступную неделю, 19 липня, день народження означає наш брат Ян Садовський. Запрошаємо помолитися за його подчас Святої Мши о 18 годині. У суботу нашу святиню прибирають парафіяни з вулиці Ложинської, Уружської і Шахарянської. Просьба так само на тижні, хто може з мотокосою покосити бур'яни, які виростали. Плануємо під соснами, ось тут, зробити часову дитячу пляцовку. Тому треба допомогти поприбиратися і покосити. У суботу, 18 липня, запрошуємо всіх жадаючих на Талаку у 15:00. На тиждень святкування, праці і обов'язків прийміть Боже благословення. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Ідіть у спокої Христа. Naszą,